до Києва завітав французький художник Андре Лабан. Член команди легендарного Жака Кусто і засновник підводного живопису представив на розсуд столичної публіки добірку своїх робіт, а також колекцію фотографій. Мене ласкаво запросили представити свої роботи в цій київській галереї, і я погодився. Але хочу зазначити, що картини і фотографії, виставлені тут, ніяк не пов'язані між собою. Вони просто показують мою творчість із різних боків. Окрім здобутків в образотворчому мистецтві, Андре Лабан відомий своєю операторською роботою над оскароносною картиною «Тихий світ». А от щодо музичних уподобань митця, то тут домінують класичні твори. Мені подобається музика Йоганна Себастьяна Баха. Я сам граю на віолончелі, але не професійно. Намагаюся грати щодня, якщо знаходжу вільний час. Виставка ретро-фотографій і підводних картин Андре Лабана триватиме до 29 листопада в столичній галереї «Мистецька збірка».